Кому належить спадщина Київської Русі? Саме так ставить питання Володимир Путін, щоб виправдати військову агресію проти України. Сучасна Росія тримається за міф Русі як окремої православної цивілізації. Насправді ж, Русь – це середньовічна держава, що сформувалася у 9 столітті із центром у Києві. Впродовж наступних кількох століть Русь у широкому значенні називали усі території, на які визнавалася зверхність київських князів. Але у вузькому значенні під Руссю знали землі середнього Подніпров'я, довкола Києва. А от землі на північному сході, де згодом сформувалось Московське князівство, у ті часи називали Заліссям. На той час це були малозаселені простори, які лише починали колонізувати. Під час монгольської навали у 13 столітті історичні долі цих країв розійшлися. Землі сучасної України продовжували розвиватись в європейському векторі, входили до складу Великого князівства Литовського, а потім до Речі Посполитої. І навіть після приєднання до Російської імперії пізніше зберігали тісні зв'язки з європейськими країнами. А от північно-східні землі увійшли до складу Монгольської Золотої Орди. Особливо свою вірну підданість східним повелителям демонструвало дрібне московське князівство. У 14 столітті Москва отримала право збирати для Орди данину. Московити швидко набивали свої гаманці, гноблячи сусідів. До кінця 15 століття могутність Орди послабилась, тож московити почали шукати нову ідентичність. Вони згадали про Русь і почали вигадувати легенди і родоводи московської еліти, виводячи їх із династії Рюріковичів, правителів Русі. У 18 столітті цар Петро І перейменував свою державу на Російську імперію, а московитів – на росіян. Творилися наративи, аби подавати Московію як єдину спадкоємицю Русі. Ця історична брехня підтримувалася пропагандистською машиною і Російської імперії, та Радянської наступної імперії. Тож намагання росіян проголосити себе єдиними правонаступниками Русі є історично необґрунтованими та документально підтасованими. Насправді спадщина Русі належить Україні, Білорусі, Литві, Польщі та всій Європі, адже є невід'ємною частиною європейської історії.